З 17 березня через пункти пропуску Ужгород, Тиса та Малий Березний в Україну в'їхали 8852 громадян України, розповідає речниця Чопського прикордонного загону Ольга Трачук. Усі, хто в'їжджають в Україну, на кордоні підписують зобов'язання про самоізоляцію. У документі, зокрема, вказується місце проживання та контактні дані особи, яка перетнула кордон. Подорожуючі зобов'язані їх заповнити і підписати. Один примірник залишається у громадян, другий – на прикордонному контролі. Також усім подорожуючим видаються бланки інформованої згоди особи на проведення самоізоляції, в якій розписано порядок здійснення ізоляції, звернення до лікаря, а також відповідальності за порушення правил самоізоляції. Інформацію про осіб, які в'їхали в Україну, прикордонники передають органам місцевого самоврядування. З людьми, що підписали зобов'язання про самоізоляцію, працюють сімейні лікарі, каже директорка Ужгородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Козак. Лікар дзвонить з амбулаторії, яка найближче знаходиться до місця проживання даного мешканця. Розказує, питає про стан здоров'я, розказує дії, які має в самоізоляції робити пацієнт. Тобто кожного дня зв'язується по телефону, навіть якщо пацієнт говорить, що все в порядку, а лікар відчуває, що є якісь симптоми респіраторного захворювання, тоді знову ж випитується і йде до того пацієнта додому. Як дотримуються громадяни самоізоляції, перевіряють правоохоронці, розповідає речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. Постійно здійснюється патрулювання робочими групами. Також, звичайно, у нас є список осіб, які повернулися із-за кордону і повинні дотримуватися самоізоляції. Їх контролюється, відвідується, тобто вони перебувають у нас на постійному цілодобовому контролі. Якщо особа порушить самоізоляцію, і цим самим вона вже була заражена цим небезпечним вірусом і заразить інших, то тут вже буде йти мова про кримінальну відповідальність. За словами Ганни Дан, покарання – від 5 до 8 років позбавлення волі. Андрій Андрусяк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.